Фестивалі бувають різні. Зараз їх так багато, що важко розрізнити. Але одне об'єднує – шалене бажання дорослих заробити на дітях. У результаті травмовані дитячі душі і нові автомобілі у дорослих, які так гаряче підтримують дитячу творчість. «Морська зірочка» – один із винятків, коли організатори – викладачі музики, творять для дітей, не думаючи про власне збагачення, а просто даруючи талановитим дітям радість творчості і спілкування, а їх щасливим батькам – короткі хвилини відпочинку. Тож ми на фестивалі круїзі «Морська зірочка» і наша мета – столиця Туреччини – Стамбул. Годиться. Учасники – діти і дорослі від 5 і до безкінечності, і журі, про яке ви дізнаєтеся згодом. На морі шторм, а в музичному салоні теплоходу «Південна Пальміра» – жара. Ще невідомо, хто виявиться найкращим з найкращих, але інтерес до фестивалю підігрівається щогодини, а може навіть і щохвилини. You
Сказати, що Стамбул – найкраще місто в світі – це нічого не сказати. Враження від його неймовірної краси такі сильні, що передати їх, а тим більше забути, неможливо. Коли римський імператор Костянтин Великий побачив його з моря, а це було у 7 віці до нашої ери, він вигукнув: «Ось вона, столиця світової імперії». Набагато пізніше посли великого князя Київського Володимира, побувавши тут у Святій Софії, розповіли князю, що побували не в храмі, а в раю. Кажуть, що саме це підштовхнуло Володимира віддати перевагу православній вірі, а разом з хрещенням Київська Русь прийняла і велику культуру. З того часу багато чого змінилося, але Стамбул так і залишається пам'ятником двох цивілізацій – візантійської і турецької. Навпроти Святої Софії – найгарніша мечеть Стамбула, мечеть султана Ахмеда, інтер'єр якої оздоблений блакитними породами, за що вона і має назву «Блакитна мечеть». Ми приїхали під час Рамадану, і тому віруючі турки, а вони здебільшого віруючі, моляться і постяться. Для тих, хто, як і ми, приїхали подивитися і долучитися до стамбульського духу, численні спокуси в турецькому стилі. І шаурма, і кава на різні смаки, і, звичайно, солодощі, рахат-лукум, пахлава. Продавці запрошують скуштувати трохи несиломіць. Як їм пояснити, що ми приїхали лише задля духовної їжі? Такої, як турецька музика, наприклад, яка звучить звідусіль із концертного майданчику, із живого виконання вуличних музикантів. Давайте, беклеймізе, адреси язинки, колайджа планом сізе. Світу в день життя вирує, а надвечір все стихає, то у Стамбулі навпаки. Місто запалює вогні, і життя його тільки починається. Якщо в день у турків Рамадан, то вночі Аллах не бачить. А як не бачить, то прости з'їдену курочку або смажену креветку, якими так пишаються турецькі ресторани. І, звичайно, музика, що лунає звідусіль і закликає під шаманські ритми дарабука станцювати танець живота, якщо живіт є, звичайно. І лише на ранок стомлене місто засинає, передаючи естафету муллі, котрий закликає до вранішньої молитви. Рамадан триває. Триває і фестиваль «Морська зірочка». І як ранкові пташечки прокидаються і вмиваються його учасники, щоби зустріти і плідно провести новий, цікавий фестивальний день у Стамбулі. Мы благодарим газету «Добрый вечер» за информационную поддержку телевизионного конкурса «Детский хит-парад». Спасибо! Школа як школа. Діти як діти, говорять українською, російською, турецькою, тільки живуть у Стамбулі і вчаться тут. Тут, звичайно, повно інтернаціонал. От хоча б онук директорки Йонатан, з ким
скільки в ньому крові намішано, не перерахуєш. Папа у него израильтянин, он родился в Израиле. Вот. Мама, естественно, моя дочка, старшая. Почему? Когда родился внук, дочь мне звонила и просила, что она же гражданка Украины, и она хотела, чтобы ребенок был одновременно гражданином Украины. Вот мы обратились в Генеральное консульство, оно нам помогло. И в посольстве Украины в Тель-Авиве ему выдали документы, гражданский номер, и он теперь гражданин Украины тоже. Не кожного дня у школі таке свято. Приїхали артисти з України, Росії, Білорусі, співають, танцюють, ще й подарунки дарують. Не втрималися, показали й свої таланти. Серед учнів школи і дочка Володимира Пузирка, консула України в Туреччині. А мама, Оксана, викладає українську мову і охоче розповіла нам про Роксолану. Турки називають Роксолану Хюрем Султан, що в перекладі означає весела жінка, так? Весела, весела, життєрадісна жінка. Дуже часто можна побачити і репродукції, і якісь реклами з постаттю Роксолани. І нам, звичайно, це українцям дуже приємно і дуже горді того, що в Стамбулі турки Роксолану дуже поважають. Тобто як дружину їхнього самого видатного султана Сулеймана Пишного. Роксолана була слов'янкою, так, вона була українкою з міста Рготина Львівської області, як знаємо. Справжнє ім'я була Настя Лісовська, Анастасія, дочка священника була. Але так сталося, що вона опинилася в Османській імперії, в мусульманській країні і була змушена прийняти мусульманство. Хоча в душі, я думаю, залишалася завжди християнкою. Трохи іншої версії ми почули від екскурсовода, ім'я якого я так і не змогла повторити. Він сказав, що турчанки здебільшого стерви, капризують, лаються, навіть б'ють своїх чоловіків. Це якщо одна, а якщо гарем, то суцільний жах. Ось тому Сулейман Пишний покохав веселу, співучу та ще й розумну україночку Роксолану. Наш екскурсовод і сам би таку сподобав, та, на жаль, вже одружений. Це вже другий фестиваль. Як генеральний консул України в Стамбулі, я максимально сприяю цьому фестивалю, оскільки для мене цей фестиваль вже не є новим. В цьому році нам вдалося домовитися з генеральним консулом новоприбулим Російської Федерації, і ми отримали це прекрасне чудове приміщення, в якому прозвучали чудові пісні і колективи, які взяли участь в цьому фестивалі, і з України, з Росії, з Білорусі, вони є, я думаю, на високому рівні у своїх країнах. Що стосується гран-прі України, я, звичайно, задоволений, що гран-прі виграла дівчина з Вінниці. Вінницька область. Я чув її голос сьогодні, і мені дуже сподобався її джазовий стиль, її октави, її різні манери виконання. Я сподіваюся, що цей джазовий стиль, який повторюється в цьому фестивалі, я маю на увазі, що повторюється чому? Тому що на Юрмалі саме джазовий стиль і учасниця з України взяла головний приз. Я думаю, що джазовий стиль зараз ніби вертає свої позиції в музичній сфері. Концерт у російському посольстві, напевне, запам'ятається на все життя і учасникам «Морської зірочки», і гостинним господарям казкового палацу, де колись мешкав сам Кутузов. А сьогодні і я собі дозволила трохи порозкошувати. Коли у цьому розкішному, прекрасному, фантастичному дзеркальному залі проходили бали і звучала музика. А тепер тут сиджу я і теж можу вам заграти вальс. Завжди кажуть так. Журі було суворе та справедливе. У нас суворих не було. Були тільки обдаровані люди, які не тільки судили учасників фестивалю, а ще й самі могли показати, на що здатні, починаючи з голови. Дуже добре, що тут народні пісні, що ти всі країни можуть показати свою культуру, наприклад, да? Свої пісні. Це дуже плюс для фестивалю. Yeah.
І зараз я вам заспіваю ту пісню, яка багато років звучала на першому каналі після передачі «На добраніч, діти». Вечір ніч лизе любов, що шепоче тихо ненька, чи то спів не голосний, чи то спів не голосний, чи то сни. Ми готові принести всім нашим людям, любимим дітям, дорогим діткам не только слушать то, что на Западе, но именно то, что они должны беречь, любить и гордиться, что вот мы – это настоящие русские, украинцы, белорусы, славяне. Когда нас попросили сделать попурри из песен победителей Евровидения, сначала все хорошо идет, замечательно, люди заинтересовались, там Абба, потом идет первые победители Абба, потом идет у нас Дана Интернешнл, потом идет по Паризу, потом Руслана. И когда появляется Руслана, идет взрыв в зале. Сценические эффекты. Все это наша работа. Фирма ArtR. Свет, звук, лазерное шоу. Продажа, прокат, установка. Дизайн и проектирование ночных клубов, дискотек, концертных залов. ArtR. Профессиональное производство впечатления. 777-1481. А це найголовніший момент фестивалю – підведення підсумків. Сперечалися, трохи не побилися, але жодної дитини не обійшли нагородою. В моєму житті це перший з фестивалів, на якому ніхто з дітей не заплакав. Найважче завдання випало мені – нагородити новачків, золотих дебютантів. Здається, усі залишилися задоволеними, а я – найбільше.
А тепер кілька музичних портретів від морської зірочки, незалежно від віку і присуджених премій. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Пролетів як день, а вражень не злічити. І хто ж у цьому винен? Звичайно ж, організатори фестивалю «Морська зірочка». Олександр і Катерина познайомилися в консерваторії. Сиділи, можна сказати, за однією партою. Разом грали в студентському оркестрі. Він на віолончелі, вона на скрипці. Діти, Ганнуся і Андрій, теж закінчили консерваторії. Обидва по класу саксофону. Аня ще й вокальне відділення. Якось усі разом придумали і створили телевізійну програму «Зірочка», де в кожного з них своя роль. Тато – режисер, мама – продюсер, Аня – ведуча, а Андрій – технічний директор, бо на ньому і звук, і світло, і монтаж. Ось така фестивальна родина Степанових з Одеси. Капітан, капітан, корабля! Капітан, капітан, подтянитесь, только смелым покоряются моря. Дети – это счастье. Когда их много, это еще больше счастья, по-моему. И, кстати, детки, звездочки, вы знаете, ну, вообще неподвижные дети – это больные дети. Вот эти подвижные и талантливые. И они не первый год с нами путешествуют. Я вам хочу сказать, что судно осталось целым, невредимым. Вот, а впечатления остались лучше от их пребывания.
Як не добре у круїзі, а вдома все ж таки краще. Чому всі зібралися на палубі, чекають на Одесу? Ось вона, Одеса-мама, зустрічає своїх блудних гастролерів щирим теплом свого великого доброго серця. Попрощалися вранці, щоб зустрітися ввечері, бо творче життя музикантів ніколи не зупиняється. І золотий саксофон Одеси Анна Степанова знову грає для своїх земляків, де на неї вже чекали цілий тиждень, поки проходив фестиваль-круїз «Морська зірочка 2009». Мы благодарим магазин «Золотой ключик» закрытого акционерного общества «Одесса Кондитер» за самые сладкие призы для участников телеконкурса «Детский хит-парад».